Я думаю, що це ті новини, які свідчать про реальний стан справ на оцих окремих районах тимчасово окупованих Донецької і Луганської областях. Ми бачимо, що там, ну, м'яко кажучи, далеко від стабільності, оскільки бойовики вбивають самі себе, або ж їх прибирають спецслужби Росії, і така версія теж має повне право на існування. Чому? Тому що сьогодні Росію об'єктивно, хоч і ми бачимо там російське озброєння і російське фінансування, тому що всі ці так звані чиновники, які на окупованих територіях зараз працюють, вони отримують, звичайно, гроші, прямі кеш, який йде з Росії. Але не завжди і не всіх так званих пасіонарів там Росія може контролювати. І дуже часто бойовики показують, ну, маючи зброю, маючи озброєних бойовиків, вони показують якийсь там свій характер. І очевидно, що отака демонстрація характеру могла призвести до того, що спецслужби Росії були б зацікавлені в більшому контролі над збройними силами бойовиків в даному випадку. Мені здається, ця версія найбільш вірогідною, коли прибираються так звані неконтрольовані елементи з тим, аби Росія повністю контролювала ситуацію на тимчасово окупованих територіях, що зайвий раз просто доводить рівень контрольованості. Фактично, це російська спецоперація.